Прямо над котами. Прямо ось над котами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Сука, п***ри, ебані. Всі розуміли, що це момент виживання, бо вони зайдуть в Київ або не зайдуть. А Валера, враховуючи, що у нього закінчились боєприпаси, він висунувся на сам блокпост і продовжив бій уже з своїм автоматом. Чому він герой України, власне? Оце для мене було очевидно в той момент, ще не говорячи з ним ні про що. Він першого йде на задачу, да, і другого повинен повернутися, третього в нього день народження. Третього він не повернувся. Я ще думала дотерпіти до 3-го числа, щоб повідомити йому, що в нас буде дитина, але я не втрималася, я йому написала 2-го числа. Тобто він вже не міг говорити по телефону,